Доброго вечора суботи. У студії Марія Сальнік. Те, що маєте знати про українське військо, розкажемо упродовж наступних 15 хвилин. Град зі снарядів на околицях Авдіївки. Українські зенітники навчаються збивати крилаті ракети та ребрендинг ВДВ. До ситуації на фронті. Цього тижня бойовики випробовували наших військових на міцність, застосовуючи важке озброєння. Зокрема, артилерію калібру 122 мм та системи залпового вогню «Град», обстрілявши позиції українських військових поблизу Авдіївки. Більше про те, як минув тиждень на передових позиціях, знає Олександр Візгін. Найбільш агресивно цього тижня ворог діяв на околицях окупованого Донецька. Бойовики майже щодня використовували важке озброєння, яке має бути відведене від лінії зіткнення. Найбільш кричущі порушення перемиря зафіксовані 5 листопада. Цього дня бойовики випустили понад 100 снарядів із реактивних систем залпового вогню по наших позиціях неподалік Опитного і Авдіївки. А 122-мм артилерію ворог застосовував на підступах до Пісків. Тут прийшов град. Він зайшов в землю десь метра на 3 і не розірвався. В мокрому ґрунті, да, такі муляки, і наскільки глиби вириває землею, щоб ви розуміли. Безповоротних втрат, на щастя, вдалося уникнути. Девіз один. Чим глибше в землю, тим менше буде втрат. Головна задача, стоючи на місці, Укріплятися, ще раз укріплятися. На приморському напрямку гарячою точкою залишалося селище Водяне. Тут окупанти, окрім мінометів калібру 82 мм, застосовували увесь спектр піхотного озброєння. Також під ворожими обстрілами неодноразово опинялися наші опорні пункти у районі Павлополя і Гнутового. Вкотре дісталося й подвір'ям місцевих жителів. Ну, ми одразу після прекращення обстрілу почали обходити. Вот, и сюда зайшли на задні сторону, видимо, там воронка. Водночас окупанти і надалі намагаються саботувати ремонт об'єктів інфраструктури поблизу лінії розмежування. Олександр Візгін, Віктор Гром, Данило Іщенко, Данило Оніпко. Про військо. Понад 40 пострілів із комплексів протиповітряної оборони БУК М1, С-300 та ОСА. На Херсонщині випробовували зенітні ракети середньої дальності. Як відновлюють свій бойовий потенціал охоронці українського неба, бачили наші кореспонденти. Переміщення у новий район бойового призначення, розгортання, імітовані та, зрештою, бойові пуски. На Херсонщині пройшли контрольні льотні випробування зенітних керованих ракет середньої дальності. На цих стрільбах вперше стріляв зенітно-ракетний комплекс С-300 ПТ, С-300 В1. У випробуваннях задіяли зенітні ракетні комплекси, які пройшли середній ремонт на українських підприємствах. У проведенні навчань врахували досвід, здобутий в АТО. Якщо ти не зможеш захопити, то сусідні машини тобі допоможуть, наведуть тебе на повітряну ціль, а там, в зоні проведення АТО, ти працюєш сам. Окрім С-300 та БУКів повітряних сил, у випробуваннях взяли участь підрозділи ППО сухопутних військ. Зокрема, комплекси ОСА протидіяли груповим цілям. Груповим та ще й маловисотним, які літіли на предельно малих висотах. Загалом зенітники здійснили понад 40 бойових пусків по безпілотним літальним апаратам радянського виробництва «Рейс». Паралельно пройшли тренування бойової авіації з перехоплення та знищення повітряних цілей. Бойова підготовка – це великий комплекс заходів, але вінцем цієї підготовки є пуски реальних зенітних керованих ракет по реальним повітряним цілям. Юлія Пампуха, Даніїл Вержеш, В'ячеслав Назаренко. Про військо з Херсонщини. У Львові завершуються роботи над новітнім авіаційним тренажером для пілотів повітряних сил. Виконувати найскладніші фігури вищого пілотажу у небі і при цьому не підійматися в повітря – вважаєте це неможливо? Тоді дивіться наш наступний сюжет. Вже цього місяця Міністерство оборони отримає новий 7-й за ліком авіаційний тренажер від одного з львівських приватних підприємств. Сучасна комп'ютеризована система допоможе військовим пілотам відточувати майстерність у керуванні літаком Л-39 на різних рівнях складності. Робочому місці інструктор дозволяє спостерігати, де знаходиться літак, де знаходяться цілі. Також виводиться інформація так званої віртуальну кабіну, яка повторює те, що в кабіні льотчика. Підприємство орієнтується лише на власні розробки. Тренажери літаків і вертольотів від початку до кінця проєктують і виготовляють у Львові без імпортних складових. Деякі деталі друкують на 3D-принтері. Одне з головних завдань розробника – максимально наблизити тренажер до реального літака. Пілоти винищувачів і пілоти вертольотів, які бойові, які мають великий досвід, які нам допомагають, які
розказують, як робити, що робити, щоб як довести нашу кабіну до стану до 100% достовірності. Якщо тренажер неадекватний, то він прививає льотчику хибні навики, і це дуже погано. Для цього, щоб не було, проводяться відповідні випробування. Виробництво тренажерів у світі стрімко зростає, адже їх використання значно здешевлює підготовку пілотів. Підраховували, що там за якийсь період ми рахували, що наші тренажери були там близько, тільки на авіаційному паливі була економія десь близько двох з копійками мільярдів гривень. От зараз ми виконуємо польот на предельно малій висоті. Висота буде від 5 до 10 метрів над землею. Это та ситуация, которая сейчас имеет место в зоні антитерористичної операції на востокі нашої країни. Нині на підприємстві завершують розробку тренажера вертольоту Мі-24 та працюють над тренажером літаків Су-24, Су-25 та Су-27. Владислав Назаркевич, Олександр Візгін, про військо зі Львова. Час змін у високомобільних десантних військах. ВДВ іменуватимуться десантно-штурмовими військами. Відтак зазнають змін і елементи одягу та атрибути українського десанту. Блакитний берет увійде в історію, йому на зміну прийде берет кольору марун. Які ще зміни чекають на українських десантників, розкажуть наші кореспонденти. Високомобільні десантні війська змінюють назву, колір беретів і навіть дату професійного свята. За останні 3 роки підрозділи ВДВ наростили вогневу міць. Суттєвих змін зазнала їх підготовка та бойове застосування. Переважна більшість бригад вже називаються десантно-штурмовими. Назва десантно-штурмові війська більш точно відображає суть бойового застосування і принцип бойового застосування підрозділів, які зараз рахуються у складі високомобільних десантних військ. Найбільше дискусій в суспільстві викликала відмова від блакитного берету. Голубий берет – це состояние душі. Мій берет пройшов зі мною все. Аеропорт, виконання всіх бойових завдань, промзон. Но наступає время перемен. До того ж, блакитний колір беретів – радянська спадщина. І символ російських десантників, які з колишніх побратимів перетворилися на ворогів. На сьогоднішній день наші символи повинні бути другими, отличними від окупанта. Нині вже рішення прийняте. Українські десантники носитимуть темно-бордові берети кольору марун. Блакитний берет він в мене залишиться, я йому віддам шану, тому що це історія, я з ним прийшов служити, я з ним воював. Наш берет кольору марун, ну, я вважаю, що це доволі нормально. У мене батько служить в ВДВ і хотів завжди бути, рівнятися на батька. Завжди мріяв носити голубий берет і тільняшку, прыжки з парашута. Але ми повинні відповідати натівським стандартам, стандартам всієї Європи і цілого світу. Ми зупинилися на формі одягу, яка притаманна воїнам-десантникам більшості країн світу, яка є традиційною для підрозділів цього профілю. Не буде більше і традиційних святкувань біля фонтанів 2 серпня. Українські десантники відзначатимуть професійне свято 21 листопада, в день Архангела Михаїла. Святий архімандрит Михайло, як відомо, у всьому світі є покровителем парашутистів і воїнів-десантників, зокрема. Олександр Райковський, Ірина Монастирська, про військо з Житомира. 7 років тому Україна відмовилась від військового правосуддя, і долю підсудних у погонах відтоді вирішують цивільні суди. Натомість у понад 40 країнах світу за арештованими військовими опікуються саме спеціалізовані суди. Наша Катерина Стулень збирала думки фахівців, чи не на часі в Україні відновити військове правосуддя. Спеціалізовані військові суди діють понад 40 країнах світу, в тому числі 13 європейських. Тим часом Україна відмовилась від військового правосуддя 7 років тому. І досі, попри особливий період і бойові дії на Донбасі, не відновила його. Долю підсудних у погонах у нас вирішують цивільні суди, часто не надто знайомі з військовою специфікою. Початком російської агресії в Україні було відновлено діяльність військової прокуратури. Однак далі законодавець не пішов, і питання судів, які ефективно діяли протягом всього часу нашої незалежності з 91-го року до 2010-го року, так і вирішено не було. Заарештовані військовослужбовці очікують вироку в загальних СІЗО, де цілком можуть зустріти тих, проти кого воювали. Адміністрації слідчих ізоляторів не завжди дотримуються принцип
той, що військовослужбовець повинен бути все-таки окремо від осіб, які засуджені за загальнокримінальні злочини. За відновлення в Україні військових судів виступають не тільки військові юристи, а й цивільні правозахисники. Во Франції в своє время теж відмінили суди, але потім повернули їх, так як признали це нецелесообразно. Щоб розгрузити ті ж гражданські суди і більш ефективно рішати питання воєнних, то потрібно обов'язково відновити воєнні суди. Розформування військових судів вважає помилкою і легендарний харківський суддя Снайпер, який воював на Донбасі проти російських окупантів. Навіть після того, коли ми досягнемо перемоги, військова юстиція у загальному вигляді та військове правосуддя у вигляді військових судів повинно функціонувати, як це робиться у багатьох цивілізованих країнах. У Сполучених Штатах там навіть і присяжні військові. Проєкт закону про відновлення військового правосуддя передбачає створення цілісної вертикалі спеціалізованих судів. Від 12 до 14 гарнізонних військових судів, це судів першої інстанції, також створення військового апеляційного суду, який буде дислокуватися в місті Києві, та створення військової палати в складі касаційного кримінального суду. Суддями планують призначати офіцерів-юристів з бойовим досвідом. Законопроект уже готовий, однак у парламенті поки що не визначилися з тим, коли його розглядатимуть. Катерина Стулень, Віталій Саранцев, Єгор Трошкін про військо. Степан Полторак взяв участь в роботі азійської оборонної виставки. В Україні випробували перший ударний безпілотник та боєприпаси вітчизняного виробництва. Більше про актуальні новини тижня в огляді В'ячеслава Назаренка. Міністр оборони України відвідав з офіційним візитом Королівство Таїланд, де взяв участь у роботі азійської міжнародної виставки «Оборона та безпека 2017». Степан Полторак провів низку міжнародних зустрічей щодо поглиблення військово-технічної співпраці. На виставці Україна представила БТР-4Е. На Київщині пройшли випробування боєприпасів українського виробництва. Зокрема, дефіцитних 152-мм снарядів, гранат для автоматичних гранатометів і мін калібром 60 мм для нових українських мінометів. Найближчим часом будуть проведені вже державні випробування, і після цього у нас буде розпочато серійне виробництво цієї важливої, стратегічно важливої групи боєприпасів. Також цього тижня випробували безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня «Горлиця». Це перший український ударний безпілотник, який має дальність польоту понад 1000 кілометрів. Може працювати на висоті 5 кілометрів протягом 7 годин і вражати виявлені цілі ракетами. Він може виконувати різні функції. Це і розвідка, це і корекція і наведення вогню. І в тому числі він може виконувати ударні функції, маючи можливість робити пуск і наведення двох ракет повітря-земля. 72-га механізована бригада імені Чорних Запорожців після 1320 днів на передовій повернулася до постійного місця дислокації. За час перебування в зоні АТО бригада виконувала завдання в Маріуполі, Донецькому аеропорту, Амвросівці, Новотроїцькому, Авдіївці та на інших гарячих ділянках фронту. Після короткого відпочинку та доукомплектування 72-га бригада повернеться до виконання завдань на передовій. Нам є з ким воювати і з ким разом захищати вас, наші кохані матері, дружини, доньки. Короткий час відпочинку і відновлення швидко закінчиться. Місці військових на фронті. У зоні проведення АТО в районі відведення важкого озброєння воїни-артилеристи однієї з військових частин провели планове тренування з переміщення підрозділів, організації роботи пункту управління, розгортання бойових машин у бойові порядки, наведення, стрільби та залишення вогневих позицій з поверненням у район базування. Щоб в будь-яку хвилину вступити в бій, відстояти честь та гідність нашої батьківщини. Зразу сколошно-фугасний може подавити любу що броньовану техніку, що протиповітряні оборони, що так само і живу силу противника. Цей випуск добіг кінця. Команда «Про військо» прощається з вами до наступної суботи. О 18:10 не забудьте увімкнути 5-й канал.